У Швейцарії несподівано випав сніг. Фоторепортаж У Швейцарії після декількох тижнів спеки несподівано випав сніг. Як повідомляє гелоцал зима в Швейцарські Альпи прийшла вранці в п'ятницю, 11 серпня. Зазначається, що на висоті 1,900 м і Вище дощ трансформувався в снігопад. Холодний фронт припав на західну, південну і східну частини країни. Нагадаємо, що на початку серпня, через аномальну спеку, яка охопила Південну Європу, загинули щонайменше 10 осіб спеку до Європи, приніс антициклон з Африки, який вже встигли охрестити як Люцифер за матеріалами сайту Ньюс.